Робота народних депутатів – це не лише майстерний популізм, а й активна законотворча діяльність та голосування за важливі закони. Утім, не всі обранці добросовісно ставляться до своєї місії у парламенті. Чимало депутатів взагалі не ходять на роботу. Про підсумки шостої сесії Верховної Ради, депутатів-прогульників і можливі перевибори говорили на прес-конференції у Чернігові. Парламент цього скликання побив певний антирекорд або абсурдний рекорд за кількістю зареєстрованих законопроєктів. Станом на зараз за кількістю зареєстрованих законопроєктів і проєктів постанов ми наближаємося до позначки 10 тисяч. Я впевнений, що це антирекорд не тільки українського парламенту, але й антирекорд, якщо порівняти із парламентами сусідніх європейських держав. Більше того, чимало з цих законопроєктів є своєрідним законодавчим спамом, який ніколи не втілять у реальність. Близько 33% законопроєктів є нереальними для прийняття. Тобто в бюджеті просто немає коштів для того, щоб реалізувати той чи інший законопроєкт. Реєструють такі проєкти законів із метою медійного популізму або ж для того, щоб похоронити за допомогою цього спаму дійсно важливі закони, які деяким обранцям не на руку. Щодо депутатів, то є й такі, які не надто полюбляють ходити на роботу. Лідери в списку саботажників голосування – Євген Бакулін, Вадим Рабінович і Євген Мураєв. Також Олексій Кошель висловив свою думку стосовно можливих парламентських перевиборів. Виборча реформа зайшла на сьогодні в глухий кут. Її проводити невигідно ні фракціям коаліції, ні фракціям нової старої опозиції. В рамках можливого проведення виборчої реформи, також я не бачу перспектив для виборчої реформи від парламенту цього скликання, принаймні в найближчий період часу, за рік до президентських виборів, навряд чи це питання буде актуальним. А щодо проведення дострокових виборів, шанси я оцінюю просто як мінімальні. Щодо Чернігівщини, то народних депутатів розділили на два табори – мажоритарники та списочники. Депутати, які в списках, вони о області практично забули. У них є свої личні інтереси, у них є свої хобі, які вони реалізують, там, якісь турніри або ще щось. Але реально говорити дуже тяжело. Ще одна річ, яка, ну, от, із мінусів – депутати, які прийшли во власть, закріпляють власть. Про діяльність депутатів-мажоритарників Чернігівщини дивіться в наступних сюжетах на Челайн.